Влітку чиновники без кондиціонерів. Уряд України видав офіційне розпорядження державним органам та підприємствам відмовитися від їх використання. Про нову енергозаощадливу ініціативу розказав у своєму телеграм-каналі прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Починаємо з себе. Перед усіма органами державної влади поставлене завдання зменшити споживання електроенергії. Ухвалюємо сьогодні відповідне розпорядження уряду. Міністерство, центральні органи виконавчої влади, обласні державні адміністрації мають відмовитись від використання кондиціонерів, зовнішнього освітлення будівель і прилеглої території. Ми також рекомендуємо правоохоронним органам, органам судової влади, іншим державним органам зробити аналогічні кроки, місцевій владі обмежити вуличне освітлення. Бізнес закликаємо також обмежити використання кондиціонерів та іншого енергоємного обладнання, яке не критичне для виробничої діяльності. Денис Шмигаль пояснює, така економія покращить ситуацію в енергосистемі, адже в уряді працюють у напрямку її відновлення та розширення генерації, одночасно зменшуючи споживання. І наводить приклад Києва. Сьогодні масові відключення, вони в більшості міст, більшості регіонів пов'язані з тим, що зростає температура, зростає включення кількості кондиціонерів. І це той момент, який може, наприклад, в місті Києві це 350 мегаватт, це половина всього споживання. Якщо не включати кондиціонери, ми практично можемо проходити без відключень людей. Це точно дасть нам змогу давати електроенергії населенню, ну, майже без обмежень, якщо ситуація буде зберігатись ось такою, як сьогодні, без подальших значних руйнувань і обстрілів. Тому це важливий момент. Чи готові закарпатські чиновники сидіти без кондиціонерів усе літо? Ідемо дізнаватися до головної будівлі краю. Тепер на роботі ми взагалі не користуємося кондиціонерами. Це зв'язано із економією електроенергії. У Закарпатській ОВА практично в кожному кабінеті кондиціонер. Проте працівники та керівники підрозділів кажуть, до економії готові. Є кондиціонер, зараз ним не користуємось, зберігаємо енергію, як кажуть. Це ж такі ще досить старі кондиціонери, але десь інколи вони виручають, коли було холодно, коли було нормально все з електроенергією, але зараз ми знаємо, є ініціатива, тому будемо дотримуватися. Приклад показали й закарпатські чиновники. Справа за бізнесом та краянами. Звісно, йде мова про економію електрики, де це можливо. Якщо кожен долучиться до енергозаощадливої ініціативи, результат відчує вся Україна.